Цього разу давайте дізнаємося про ділення дробів, а саме, у який спосіб можна дріб поділити на дріб. Щоб поділити один дріб на інший, ділене слід помножити на число, обернене до дільника. Тому проміжна формула для 3 п'ятих поділити на 2 третіх виражається як 3 п'ятих помножити на 3 других. Виконавши обчислення, а саме помноживши чисельник на чисельник та знаменник на знаменник, отримаємо 3 помножити на 3 – 9, і запишемо це число у чисельник, 5 помножити на 2 – 10, і запишемо це число у знаменник. Отже, 3 п'ятих поділити на 2 третіх дорівнює 3 п'ятих помножити на 3 других і дорівнює 9 десятих. А зараз переходимо до виконання тренувальних вправ. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати обчислення. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Отже, давайте звіримо відповіді. Вправа перша. 3 сьомих поділити на 5 шостих дорівнює 3 сьомих помножити на 6 п'ятих і дорівнює 18 тридцять п'ятих. Вправа друга. 5 восьмих поділити на 15 шістнадцятих дорівнює 5 восьмих помножити на 16 п'ятнадцятих. Як бачимо, можна зробити скорочення дробу. Скоротимо 5 і 15. Біля 5 записуємо зверху одиницю, оскільки 5 поділити на 5 буде 1. А біля 15 – трійку, оскільки 15 поділити на 5 буде 3. Також скоротимо 8 і 16. Біля 16 запишемо двійку, оскільки 16 поділити на 8 буде 2. А біля 8 запишемо одиницю, оскільки 8 поділити на 8 буде 1. Відповідно, 1 помножити на 2 буде 2, запишемо це число у чисельник, а 1 помножити на 3 буде 3. Запишемо це число у знаменник. Отже, остаточна відповідь – 2 третіх. Чи вийшло у вас правильно виконати обидві вправи? Наприкінці заняття повторимо вивчений матеріал. Щоб поділити один дріб на інший, потрібно помножити перший дріб на дріб, обернений другому. Тому 1 четверта поділити на 6 сьомих буде дорівнювати 1 четвертій помножені на 7 шостих. Остаточна відповідь – 7 двадцять четвертих. На сьогодні наше заняття завершено.